Я вважаю, що він має бути взірцем для сучасних борців за Україну. Дуже багато спільного, хоча 100 років минуло, так? Але дуже багато в історії спільного. Того, що знову студенти, які виходять на Майдан, точно так же Євген Коновалець, будучи студентом, пішов боротися. Коли я прочитав і дізнався дещо більше того, що я знав, для мене це велика честь. І тому саме робота, вона йшла легко.